Перша прогулянка з Павловичем після того, як зійшов сніг на річку. Річка розлилася. У нас взагалі не широка річка. А вона розлилася настільки багато, що, знаєте, асоціації з якимись суперріками. Ну, дуже багато води. Вже не пам'ятаю, коли було стільки води. Біля нас розцвіли проліски. Ще такі здоровецькі. Весна йде. Уже листочки. Дуже мало часу залишилося, щоб все зазеленіло. Це ще щось, що буде цвісти. Може навіть і черемуха. Прийшли в таку затоку, що було головним. Тут колись жили бобри, по всім даним люди вже прибрали. А може самі забрались, пішли. Не знаю, вже не видно тих погризаних дерев. Жалко. Тому що було цікаво за ними спостерігати. Вони собі тут хатки робили. І по великому рахунку нікому не мішали. Але маємо те, що маємо.